На вихідних у Дніпрі розпочав роботу центр масової вакцинації проти COVID-19. Там щепитимуть тих мешканців, які записалися через застосунок «Дія». Імунізацію проводять препаратом CoronaVac. Випробував вакцину на собі і наш Стас Коновалов. Розалії Жуковській 64 роки. Жінка розповідає, ковідом не хворіла, але чимало її знайомих недуга не оминула. На щастя, обійшлося без тяжких наслідків. Однак для себе дніпрянка вирішила, тільки-но з'явиться можливість, зробить щеплення. Я вважаю, що ми всі повинні вакцинуватися, щоб у нас був колективний імунітет, ми повинні всі проявляти сознання, іначе ми всі будемо боліти і сидіти в цьому вічному карантині. Центр масової вакцинації у Дніпрі відкрили на Старокозацькій, 58. Тут імунізуватимуть тих, хто зареєструвався через додаток «Дія». Мобільні бригади почали робити щеплення о 10-й. Вже за годину першу дозу вакцини CoronaVac отримала майже сотня дніпрян. Процедура дуже проста. Перш за все, ми проводимо реєстрацію. Реєстрацію ми проводимо завдяки паспорту, ідентифікаційному коду. Ми реєструємося в електронну систему та заповнюємо згоду пацієнта на вакцинацію. Після цього, це приблизно 2-3 хвилини, після цього ми направляємося в зону вакцинації та лікар проводить огляд пацієнта і проводиться сама вакцинація. Пройшла цей шлях і знімальна група відкритого. На реєстрації в нас перевірили заявку в додатку «Дії». Потім заповнюємо анкету, де вказуємо нинішній стан здоров'я та чи є хронічні хвороби і алергії. Протипоказань немає, тож прямуємо до лікаря і робимо щеплення. А тепер обов'язкове очікування. Після вакцинації у пункті необхідно залишитися ще на півгодини. Це про всяк випадок, якщо виникнуть побічні ефекти чи алергічна реакція. Через 30 хвилин медики перевіряють стан вакцинованих і, якщо все гаразд, відпускають додому, повідомляючи, що за 3 тижні повторний укол. Загалом за 2 дні у центрі масової імунізації зробила щеплення майже 1000 городян. Стас Коновалов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».